А далі поговоримо про оперативну ситуацію на Одещині. Долучаємо зараз до ефіру Олександра Харлова, заступника голови Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, яка оперативна ситуація в Одесі і області на тепер? Ну, спочатку я хотів би привітати наших героїв трьох стихій, наших воїнів, морських піхотинців, побажати їм виключно перемог, нових перемог у боротьбі з нашим спільним ворогом. Ситуація на Одещині, вона контрольована, складна. На щастя, останніми днями Одещина не підпадає під ворожі ракетно-дронові обстріли з боку Російської Федерації. Ми постійно спостерігаємо розвідувальні дрони, завдячуючи силам протиповітряної оборони. Ці дрони були знищені. Але, на жаль, наші друзі, наші сусіди з Миколаївщини наразі страждають від саме від балістичних атак, як це було сьогодні вночі. Тому я хотів би ще раз скористатися можливістю та нагадати мешканцям Одещини не зволікати та оперативно реагувати на всі сигнали повітряної тривоги, оскільки балістичні ракети, які запускає в наш бік Російська Федерація, вони за лічені хвилини долітають до нашого регіону. Пане Олександре, сьогодні у всіх представників обласних військових адміністрацій питаю, яка ситуація з електропостачанням, тому що по всій Україні ввели погодинні відключення. Що в Одеській області? Розкажіть нам, будь ласка. На Одещині ситуація з енергопостачанням така ж складна, як і по території всієї України. На жаль, ми відчуваємо дефіцит потужності генерації в державній енергетичній системі. А отже, «Укренерго» щоденно доводить до ДТЕК графіки відповідних відключень. Наразі Одещина працює за принципом декадного відключення. У нас 3 години світла є без перебоїв. 3 години ми, на жаль, знаходимося без світла. А ще 3 години – це альтернативна, коли може бути світло, або воно відсутнє. А скажіть, будь ласка, як енергетична ситуація впливає на функціонування всього регіону? Критична промисловість, критична інфраструктура Одещини, так само, як і заклади освіти, заклади охорони здоров'я, вони на 100% забезпечені як промисловими, так і побутовими альтернативними елементами живлення, забезпечені генераторами, запасами палив. Тому саме критична інфраструктура в нас не відчуває цих графіків відключень та працює в штатному режимі. Пане Олександре, під суд піде коригувальник, який допомагав окупантам бити по Одеській телевежі. А як взагалі триває в області робота по виявленню таких от агентів? Це, мабуть, більше питання не до обласної влади, до правоохоронних органів, але з урахуванням положень Кримінального процесуального кодексу і тої інформації, якою володіє обласна влада, ми постійно спостерігаємо систематичну роботу правоохоронного блоку, Служби безпеки регіону, які постійно викривають вказаних злочинців. Ворог дуже часто б'є по Одесі. Розкажіть, будь ласка, як відновлюється місто після от таких от атак ворога? Хто долучається до відбудови і які діють програми? Діє державна програма «Є відновлення», і жителі Одещини в рамках цієї програми отримали вже понад 41 мільйон гривень. Загалом до реєстру пошкодженого або знищеного майна жителів Одещини вже внесено майже 3300 об'єктів житлових регіону. Також людям, які потрапили у халепу через агресивні злочинні дії Російської Федерації, допомагають як наші міжнародні партнери, так і представники свідомого бізнесу. Наразі декілька фактів ми маємо, коли людям, які втратили своє житло, свідомі бізнесмени Одещини придбали, подарували це житло. Що стосується відбудови пам'яток архітектури, то поруч із державою цими питаннями також займаються і наші іноземні партнери. Пане Олександре, на одному з пляжів Одещини рятувальники виявили рештки предметів, які схожі на вибухонебезпечні. А наскільки взагалі така ситуація розповсюджена на березі Чорного моря? Дійсно, 20 травня поточного року мав місце такий факт, коли підрозділи водолазної служби наших рятівників виявили предмети, схожі за зовнішніми ознаками на вибухонебезпечні. Але, на щастя, їх огляд та подальше дослідження виявило, що воно не має жодного відношення до якихось вибухонебезпечних предметів. Але
Поряд з цим ми дійсно маємо місце факти, коли російські міни країни-агресора випливають до узбережжя Одеського регіону, але вони своєчасно та із дотриманням всіх необхідних заходів безпеки знищуються нашими підрозділами ДСНС. Скажіть, будь ласка, чи ставить така ситуація під зрив купальний сезон у цьому році, чи все-таки за певних умов деякі пляжі зможуть функціонувати? Ну, ситуація, вона фактично не відрізняється ситуації, яка була в минулому році. І на сьогодні всі уповноважені служби, комунальні служби, органи місцевої влади, правоохоронні органи, вони саме вживають вичерпний перелік заходів щодо обстеження купальних зон, пляжів, зон відпочинків на предмет наявності та цілісності улавлюючих сіток, які б не дозволяли б мінам припливати до узбережжя Одещини. Так само і гучномовці, які оповіщують відпочиваюче населення щодо повітряних тривог, так само і наявність відповідних простих укриттів та бомбосховищ неподалік. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це був Олександр Харлов, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації.